Завдяки перевиконанню бюджету в першому півріччі місто має додаткову можливість вкласти кошти у важливі сфери. На підтримку міської програми «Стоп інфаркти» загалом медицини спрямують 42 мільйони гривень. 30 мільйонів гривень – це на заробітну плату, 11,5 мільйонів гривень – це на ремонт обладнання, томографа в діагностичному центрі – 3,2 мільйона, 2,8 мільйона – це на встановлення ангіографу в 9-й міській лікарні, 1,5 мільйона – на приміщення для ангіографу в міській лікарні номер 2. Понад 61 мільйон гривень – це додаткове фінансування житлово-комунального господарства. Це поточний ремонт доріг – 30 мільйонів. Це 5 мільйонів теплий дім. Це 8,1 мільйона на ремонт житлового фонду. До речі, 5 мільйонів – це на криші, пов'язані з наслідками буревію. На кладовища, на ремонт мереж зовнішнього освітлення. На потреби транспортної галузі спрямують понад 70 мільйонів гривень. Це на виплату зарплати, це на аеропорт 26,8 мільйона, це пов'язано з огорожею аеропорта, це пов'язано 4 мільйона з придбанням обладнання і починається робота по ремонту приміщення аеровокзалу 200 тисяч на ПКД, на проєктну кошторисну документацію. Більше 3 мільйонів гривень додатково спрямують на матеріальну допомогу окремим категоріям городян. Понад 6 мільйонів гривень отримають районні бюджети. 42 мільйони гривень планують витратити на заклади освіти. Це встановлення енергозберігаючих вікон, придбання оргтехніки і ремонт покрівель. Для боротьби з наслідками стихії у місті додатково виділять майже 33 мільйони гривень. Іван Проводов, Володимир Нестор. Цей день.